Роман Костенко – це народний депутат від фракції «Голос». Він є секретарем Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І він на тижні, точніше, навіть не на тижні, а на вихідних сказав, що власне, нам потрібно повернутися як країні до плану мобілізації, який раніше озвучував головнокомандувач Залужний. Хоча тут ще питання, Залужний так напряму і не казав цієї цифри, вона прозвучала у пресі, а потім так, наче її підтвердив Залужний, але не зовсім підтвердив, і наче президент підтвердив, що це був запит Залужного, але не зовсім підтвердив. Коротше кажучи, йдеться про 500 тисяч українців, які мають бути долучені до війська. Це серйозний виклик зараз для нашої країни. Я геть не знаю, як це має відбутися, з огляду на те, в яких ми зараз обставинах. Обставини ці полягають, починаючи від того, що нас штормить на фронті, і є, відверто кажучи, дуже багато питань самовільного залишення частин, питання постійно постає щодо демобілізації і, скажімо так, обдурювання військових, які казали, що ви ж обіцяли владу, ви ж обіцяли говорити про це. Зараз прекрасно, будьмо відверті, всі розуміють, та в кулуарах говорять про те, що це неможливо демобілізувати зараз під час повномасштабного вторгнення тих військовослужбовців, які перебувають на військовій службі. Але це і нечесно по відношенню до них. Що з цим робити? Я геть не знаю. Але я скажу свої враження, свої міркування щодо того, що би мало бути зроблено. Має бути, бодай, налагоджена комунікація. Ми маємо чути від влади, що вона з нами говорить. Говорить про що? Говорить чесно. Говорить про те, що ми зараз от в таких обставинах, 1, 2, 3, 4, 5. Ці обставини нас стимулюють до ось таких рішень, 1, 2, 3, 4, 5. І знаєте, як в договорі? Права та обов'язки. Права сторін і обов'язки кожної зі сторін. Укладімо суспільний договір, що при таких-то ваших обов'язках ми зобов'язуємося виконувати ось такі-то наші обов'язки. Інакше я геть гадки не маю, як ми маємо провести насправді що цю мобілізацію 500 тисяч людей. Тому що зараз назбирався такий комок питань організаційно-управлінських, по яких є ну просто гіпербагато насправді що зараз обговорень. І в той же час навіть от зверніть увагу на комунікацію. Я ні до кого зараз претензій не буду виставляти, але Роман Костенко – це посадова особа. Це людина, яка викликає в мене шалену повагу, я його дуже добре знаю на особистому рівні, і я вважаю його відданим, скажімо так, депутатом, одним з тих, хто гідний носити це звання. Це кіборг. Він в Донецькому аеропорту воював. Він в минулому десантник, СБУшник, полковник Служби безпеки. Він зараз має підрозділ, який виконує задачі на лівобережжі Херсонщини. І він каже, схоже на те, що має бути 500 тисяч. Мар'яна Безугла. Як би хто до неї не ставився, але її голос став гучним. Вона взагалі кидає хвилі, створює хвилі дуже серйозні, говорячи до того, що всіх до біса прибрати, включно з Умєровим та Сирським, до того, що треба мобілізовувати жінок, сьогодні вона писала. І вона це говорить. Вона це кидає в простір, медіапростір, щось обговорюється, щось перетирається, так би мовити. Вона також представниця влади. Олександр Литвиненко – це наш секретар Ради національної безпеки. Він буквально нещодавно в Верховній Раді говорив про те, що нам потрібно мобілізувати ще 160 тисяч українців. То скажіть мені, будь ласка, де є так званий «one voice»? Незрозуміло. То нам треба 160 тисяч, нам треба жінок мобілізовувати, нам треба 18 років починати мобілізовувати чоловіків, як того вимагають західні партнери, чи нам треба 500 тисяч, як каже Роман Костенко. Розумієте? Я розумію, що якби з цих усіх осіб посадово найбільш відповідальна, це, напевно, ось цей пан Литвиненко, це секретар Ради національної безпеки та оборони. І він, виступаючи за трибуною в Верховній Раді, каже про 160 тисяч осіб особового складу, яких потрібно добрати до війська українського для того, щоб доукомплектувати ті чинні бригади, які зазнали втрат ну, за час повномасштабного вторгнення. Я розумію, що він, напевно, найбільш відповідальний за свої слова, але з іншого боку, нас в принципі ось так чіпляються за одне слово Литвиненка, і це починають кожен обсусолювати зі свого боку, а як же це робити, а що ж робити, а як робити, а в яку сторону йти, а хто відповідає? Хто відповідальний, скажіть, будь ласка. Можна сказати, що відповідальні повністю за мобілізацію, за бусифікацію ті, в кого підпорядкування перебувають територіальні центри комплектування, ТЦК. Це
військовослужбовці, які перебувають у вертикалі управління сухопутних військ. І дуже зручно, звісно, скидати всю відповідальність на них. Є дуже зручно скидати відповідальність на громадян, які неблагонадійні, які ухилянти і так далі. І що ТСЦК є проблеми, що є проблеми з ухилянством, що врешті-решт є проблеми із урядом. Тому що ні військові, точніше і військові, і цивільні, майбутні мобілізовані люди, вони військовозобов'язані, всі залежать від рішень уряду. Де наш уряд? Де комунікація від прем'єр-міністра? Хочеться зрозуміти, куди ми йдемо, за які кошти, що ми будемо робити, а що з підготовкою. Врешті-решт, у нас є Міністерство оборони, і це орган, котрий формує політику в межах усього спектру, скажімо так, усіх військових викликів в час війни особливо. Рустем Умєров, зараз багато чути такої думки, я не дотичний до процесів, але я переповім те, що от чую від друзів, знайомих, які кажуть, що зараз Міністерство оборони займається і намагається максимально якісно займатися питанням антикорупції, особливо у військових закупівлях, оборонних закупівлях для нашого війська. Але де це міністерство, коли йдеться про інші, знову ж таки, ці проблемні питання? Питання формування політики мобілізації, демобілізації, питання формування політики щодо самовільного залишення частин, питання того належних умов служби, питання військової підготовки підрозділів. Ну, військові, Генштаб, сухопутні війська, Сирський, Баргелевич, всі наші командувачі сили родів військ, вони не можуть нічого зробити, вони не можуть вистрибнути зі штанів, якщо держава не дає їм цих інструментів. І можна скільки хочеш завгодно говорити про те, що в нас паршиве совкове управління є у військах, і це буде об'єктивна реальність, це справді буде так, і є багато що змінювати. Але з іншого боку, не ставити питань щодо того, а який інструментарій цим військовим, хорошим, поганим військовим, який інструментарій дає їм держава? Ось це має бути так само важливим питанням до обговорення. Тому що без коштів, без зброї, без програм, без мобілізації населення, без навчання населення, врешті-решт, ми сьогодні у стрімі говорили про те, що може варто загалом громадян привчати до того, а як користуватися кулеметом для того, щоб у складі мобільно-вогневої групи збивати шахет. І, можливо, варто запровадити таке полювання, чергування щоночі з цивільних, заброньованих, в тому числі військовозобов'язаних, аби виїжджали ці мобільні вогневі групи і замінили ті існуючі мобільні вогневі групи. А може варто, може, але це викликає необхідність змін до законодавства, тому що цивільний просто так не має права стріляти з бойової зброї, а йому це потрібно буде зробити. Чи є рухи в цьому процесі? Я думаю, що питання дуже і дуже риторичне. Тому, підіймаючи такі риторичні питання, я насамперед хочу донести головну думку, що в нас з комунікаціями повний кавардак. Нема цього процесу. Його не те, що не вистачає, його немає. Немає one voice. І коли ми говоримо і апелюємо в 100-500 різних голосів і кажемо до українця, до простого українця, до кожного громадянина, що народе, будь згуртований, народе, слухай владу, народе, довіряй. То як, скажіть, народу від цьому не загубитися в такому різноголосі? Давайте ми принаймні почнемо з адекватної комунікації, призначимо відповідальних. І тоді хоча б буде зрозуміло, а кого ми маємо питати за ці процеси. Я розумію, що, можливо, навіть і мої слова звучать дещо популістично, я цілком свідомий цього, але ну, хто, як не люди, мають ставити перед владою ці запитання, як це зробити? Обіцяю, буду ставити питання, обіцяю шукати, скажімо так, не те, щоб відповіді, а показувати палітру того, що може бути, як правильно, і шукати ці відповіді згідними і уже практикою, скажімо так, навченими людьми. Ось таку місію буду намагатися виконувати. Обіцяю вам, що буду намагатися виконувати. Не факт, що зможу це зробити, але буду намагатися це все доносити. Не лише огульно критикувати, не лише огульно ставити якісь риторичні запитання, але й шукати ці відповіді.